Сьогодні, 7 червня 2022 року, детективи Національного антикорупційного бюро України під процесуальним керівництвом прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури спільно з робітниками Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції в Одеській області викрили на гарячому депутата Одеської обласної ради, який є також головою однієї з постійно діючих комісій в Одеській обласній раді. За результатами слідства можу також сказати, що зазначений посадовець вимагав та одержав неправомірну вигоду у сумі 120 тисяч гривень у директора лікарні за неперешкоджання в діяльності підприємства, а також так звану гарантію залишення на посаді. Цей посадовець був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На сьогоднішній день, на даний час, саме вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру. Сьогодні його діяння кваліфіковані за частину 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це вимагання і одержання неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією майна.